І я замовив на Аліекспрес за свої гроші ту штучку, яку мені сказали замовити. Потім оту штучку і оту штучку, бо та штучка та краще, ніж та штучка. І в якийсь момент я зрозумів, що збирати дрон це максимально просто. Оце, якщо ви зробите, ваше життя зміниться. Якщо дрон правильно зроблений, правильно налаштований, він може вразити важливу ціль і зберегти життя нашим воїнам. Мій один дрон. Невже це не аргумент? А зараз я точно впевнений, що збирати треба, і якщо всі почнуть збирати, то ну, життя стане набагато краще, тому що ворога стане набагато менше. Вітаю, це випуск про технології. Мене звати Марія Берлінська, і сьогодні ми поговоримо з Юрою Громовим. Юрій Громовий, актор театру та кіно, ведучий і стендап-комік. З початком повномасштабної війни він активно займається волонтерством і збором дронів для збройних сил України у своїх соцмережах. Юрій проводить майстер-класи з виготовлення безпілотників у домашніх умовах, залучаючи відомих зірок шоу бізнесу, кіно та театру. Крім того, він популяризує цю ініціативу на українських телеканалах та на своєму ютуб-каналі Громовий дрон, Юра, вітаю. Е, добрий день всім. Добрий день, всіх вітаю. Юр, я тобі говорила перед записом, що в цій студії були різні люди: військові, виробники, заступники міністрів, керівники великих волонтерських фондів, всі ті, хто дотичний до Мілтек. І зараз у глядача виникне логічне питання. У нас, Ахтор, є, у нас є питання. Це дав комік. Да, він що, що він тут робить? Розкажи, будь ласка, як ти включився в цю технологічну наркоманію? Як це з тобою сталося? Знаєш, як на цьому на клубі анонімних? Е... Мене звати Юра, і я з якогось часу займаюся дронами. Да. Мене звати Юра Громовий. Да, дійсно, я стендап-комік, актор. До повномасштабного вторгнення взагалі про військову тематику, про щось військове, про дрони, крім весіль. Нічого взагалі не Примусів. було. Тобто, я навіть бачив там десь Мавік. Ну все, добре, я собі працюю, я веду якийсь захід, там десь Мавік, Все, це мої всі познання були про дрони. А в якийсь момент я вирішив. Ми їздили з мама Хахатала, також стендапами, їздили і збирали донати. Звичайні донати там були нормальні суми, там по мільйону, там ще, ще короче ще більше там було з стендапами трошки менше. Але в якийсь момент я зрозумів, що я не відчуваю дотичності до процесу. Тобто, я збираю да, все добре, звісно. Я там, типа, відпрацював концерт, пішов додому, але вдома я ще маю час. І в якийсь момент я подивився. Твоя дружина теж так вважає, що ти маєш час. Да, так? Да, да, да. І вона теж донатила, і то саме. я кажу, що ну, я маю час, вона каже: ну, напевно. І е, кажу: я хочу зібрати дрон. Бо якраз в той момент я побачив інтерв'ю е, Михайло Федорів. каже, що так і так можна зібрати на кухні. І я ж такий, типу. Та да, напевно. Ну, я хлопець рукастий, я там кухню собі зробив, ліжечко відкидне собі зробив, прудик сам викопав. Одразу після цього кухню зробив. Ні, ні, ні. До. Дружина зраділа? <кл 'я> до, до, цього. до цього. І е, вона, е, ну, дружина мене підтримувала завжди каже: ну, то зроби, зроби, чому ні. І я замовив на Аліекспрес за свої гроші. Поки що донатів про донати ніхто нічого не казав. Замовив раму, замовив стек польотний, замовив VTX, але це зараз я так кажу. Да? Я замовив оту штучку, яку мені сказали замовити. Потім оту штучку. І оту штучку, бо та штучка та краще, ніж та штучка. Я просто. І до мене приходять різні компоненти, і я бачу, що це якісь платки. Якийсь, і я е, в той момент я якраз вирішив, ну, поки воно йде, і воно йшло йшло там. Тіпа, е, спочатку там рама приходить, потім там, через днів 5-10, е, був час, і я почав ролики робити. Просто ролики смішні е, на тематику дронів. Uh, ну, я не можу сказати, що вони прям супер залітали, але до потрібних людей вони дійшли, скажімо так. Uh, якась активність в інстаграмі в мене почалась. Uh, я почав uh, вже ну, збирати на там другий-третій дрон. Uh, да, люди почали скидувати, да, там якісь вже ну, там нормальні суми вже я почав розуміти, як це відбувається. І в якийсь момент я зрозумів, що збирати дрон це максимально просто. Для людей, які прям стикались. В своєму житті там, з паяльником, з викруткою. Це зробити просто. І моя аудиторія маленька, і я вирішив донести це е, до, до свого сусіда, скажімо так. Бо в мене є сусід, у мене є друг, які прям рукасті хлопці, в яких є гроші, які можуть тіпа, зібрати дрон, але чомусь вони це не роблять. А чому? Тому що перед тим, як збирати перший дрон, до мене прилетіло дуже багато. Е, Тупих таких аргументів, чому я не маю це робити. По-перше, що мій один дрон там зробить? Максимально розповсюджена відповідь, що твій один дрон там зробить. У мене є потім вже відповіді на ці питання. Друге, е, дрони мають збирати кваліфіковані спеціалісти. Так, окей. У мене теж вже є відповідь. Дрони мають там бути протестовані спеціалістами. Це великий там може бути дуже погана збірка, може бути те, може бути все, може бути то. І десь місяць я думав збирати, не збирати. А зараз я точно впевнений, що збирати треба, і якщо всі почнуть збирати, то ну, життя стане набагато краще. Тому що ворога стане набагато менше. Абсолютно вірно, ця ця, ця, ця штука взаємопов'язана. Слухай, ну ти сказав, що пішов переконувати сусідів. І як ні, ні-ні. Я їх конкретно не пішов переконувати. Я хочу зараз зайти до сусідів угу. з боку зірок. Я зрозуміла. Я думала, ти знаєш такий взяв дрон, вийшов з своєї квартири, позвонив сусідню. Там знаєш, як свідки його доброго дня, у нас є блага візь для вас. <рес> Тримайте амінь. Ні, ні, насправді я хочу е, сусід. Це моє е, відображення тих людей, які по якомусь непонятному е, непонятним е, причинам? факторам, угу. причинам не хочуть збирати. Не то що не хочуть, вони може й хочуть збирати. Але чомусь в них є дуже багато але, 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 але. І тому через, зараз через зіркових гостей, які збирають Клопотенка, Підан, люди, які, е, от, Клопотенко і Підан після того, як зібрали, кажуть, да це ж легко. Я кажу, да, то я ж хочу це і донести, щоб люди просто після того, як збирають, такі тю, а чого я раніше цим не займався? Ну от е, сам же сказав, що місяць ти вагався, вагався. тому що було дуже багато контраргументів. Багато і, і от... ще є дуже багато людей, які та і починають якісь свої аргументи. Ти такий, типу, ну хто його знає, але. Якщо зараз в мене є контраргумент, якщо ви дивитесь Клопотенка, людина, яка постійно готує, там Жан Беленюк у мене був також збирав люд борець взагалі дотичність до дронів, яке він має? Ніякого. Але прийшов, зібрав. Да, трошечки під наглядом. Да, трошечки я йому допомагав, але його дрон є. Те ж саме ось ведучий Роман Міщеряков. Будь ласка, ось його дрон. Трошки ми його ще, звісно, він дось будла буквально там пару днів тому назад зібрав. Да, ми все це зробимо, все це спакуємо. Але Роман Міщеряков, ось його дрон. Давай розберемо контраргументи. От просто розіб'ємося ці контраргументи. Це мені знаєш, нагадує колись, коли ми почали кампанію по F-16, з Андрієм Пільчиком, Джусом, з Юлією Морошевською. От нам давали теж купу аргументів, чому ні. Це був березень 22-го року. І ми почали там це питання піднімати. Там, значить, спочатку на українському боці, потім в квітні 22-го вже в сенаті, в конгресі. І нам дуже давали багато заперечень, причому з обох боків, з ладно, обох континентів. Я просто уявляю, ладно, дрон, але в 16 це да, ті да. це просто там. Ну будь-який аргумент він вже аргумент, просто якийсь типу, то, що у нього колеса широкі, тому і все. Там було багато. Там було знаєш, починаючи від вартості цих літаків, закінчуючи тим, що ну тому що Україна, якщо візьме ці літаки, то вона не зможе щось інше просити, там не зможе просити снаряди чи гармати, і так далі. Ми пошукали, подивилися дзеркальні контракти для інших країн і показали, що це може бути, що це не так дорого, як нам розказують. Там і так далі. Далі були аргументи про те, що злітки не підходять. Пілотів дуже важко навчити наших літати, значить. Мова. Мова і плюс, ну от, наприклад, один з аргументів було про те, що значить низький кліренс і повітрозабірники вони будуть всотувати фактично все сміття, тому злітки нам треба повністю модернізувати і так далі. Це Причай, я чув теж. це таким. була дуже складна дискусія. Але, врешті-решт, зокрема, завдяки Джусу, вже покійному пілоту нашому Асу, завдяки Юлі Марушевській, завдяки нам ну, багато людей насправді було включено, але таке ядро це було там. Мовно, знаєш, чоловік 10-12, котрі постійно це штовхали з різних сторін, і нам вдалося, скажімо так, ситуацію довести, ескалювати на найвищий військово-політичний рівень з тим, що от, е, перші ескадрилі заходять в Україну. Розкажи, як е, аргументують і контраргументують твої прихильники, чому треба збирати дрони? Значить, контраргументи, поки що контраргументи. Потім почнемо. Ну, всі розуміють, навіщо вони потрібні, і скільки їх взагалі потрібно, це однозначно. Але що твій один дрон там зробить? Mm -hmm. Ну, в принципі, якщо дрон правильно зроблений, правильно налаштований, він може вразити ту ціль, важливу ціль і зберегти життя нашим воїнам. Мій один дрон. Невже це не аргумент? Плюс, ладно, окей, йдемо далі. Беремо не стратегічну якусь військову ціль, а беремо е, ціль для тебе. Ти не донатиш на якісь збори, які там е, корупційні, забирають гроші. Ти не донатиш на це. Ти конкретно там, в Китай або в Україні купуєш комплектуючі. Прямо, вони тобі приходять. Ти взяв гроші ось свої. То ти точно знаєш, що ти передав дрон, ніхто це не вкрав. Ти передав руки військовим, і воно точно дасть свій результат. Правильно? А потім, якщо попросити військових, вони тобі ще показують відео, яке ти насолоджуєшся роботою. Супер. Ну дивися, я взагалі не вважаю що це аргумент, там що твій дрон один змінить, тому що це один дрон. Це окей, пов... а якщо 10 тисяч українців зробили по дрону, а якщо 100 тисяч зробили, це все розумієш? Це то... дуже важко штовхати в тому плані, що е, кожен же вважає, що він один робить. Я розповідав історію про те, що я був у людей, які перевіряють оці народні FPV, 20 штук в день. 20 штук в день приходить від просто людей, просто людей, які вирішили зібрати. То 20 штук в день помножимо на 30, це вже є ну, вагома. Ш... Хай вони йдуть там, наприклад, на навчання. Хай ці ну, 20 на 30, вони йдуть 20 дронів на 30 днів, хай вони всі йдуть на навчання. Але ж вони є. Тобто не потрібно знімати десь бойові дрони, віддавати їх на навчання, бойові дрони йдуть туди, а твій дрон, який ти сам спаяв, люди будуть навчатись. І навчатись будуть, поки він там напополам не зламається. Це... Знаєш, частина моєї роботи якби, з 2014 року полягала в тому, щоб пояснювати певні для мене і там, для кількох. Зрозумілі ще... речі. Ре... Да, очевидні речі для... для мене і для ряду там, колег, котрі. Ну, були там прям дуже очевидні для нас, але пояснювати до моменту, поки це не стане трендом. От. І я жартома привожу приклад, що в 2014 році умовно там сферою БПЛА займалися ну, кілька десятків людей на всю країну максимум. Да? А, але це не зупинило, тому що свого часу 12 людей бродили по Палестині 2000 років тому, та по, по Древній Римській імперії. І тим не менше, вони були настільки переконливі, от будучи там рибаками, теслями і так далі. І та блага вістя, да, яку вони принесли, вона повністю змінила все людство. Ми не претендуємо зовсім на такий вплив, щоб змінити все людство. Але на що ми з тобою претендуємо? І наших людей, які вірують в це стає значно більше, в технологічну нашу значить, перевагу, в те, щоб захистити українців. Те, щоб це для нас стало виходом, ця технологічна Тому, історія. От все, що ти сказала, один дрон може захистити кілька десятків українців. Тому може впасти? Мене питання, може впасти. У мене є відео, де мої дрони щось з ними стається. Вони отак... Я, давай, давай так. Я оптиміст в цьому плані. Я кажу: він попав в поле. Тому Юра, я побуду сьогодні поганим купом і буду питати тебе там з точки зору е, тих питань, які мені дуже часто задавали з моменту, коли ми запустили народне FPV. Ми запустили його 26 жовтня 23-го року. І якраз власне я попросила Михайла Федорова, щоб він про це розказав. Він про це розказав. Ну, і почалися мами, знаєш, там, е, значить, що буде далі? Берлінська з Федоровим хочуть мільйон дронів на кухню зробити. Далі вони будуть в 16 нас вчити робити на кухні. Це було дуже такий смішний картин. Збираємо ракету Нептун. Так, да, а ми, да, а ми з Мішою, тоді, типу, дивилися це все, посміялися, дуже спокійно обоє ставимося до, там, до таких речей. Е, один старий мій дуже добрий знайомий інженер сказав на цю тему, що, знаєш, е, астрологи знову оголосили тиждень. Експертів по ББЛА в Фейсбуці. Кожного разу, кожна ітерація, вона, значить, якісь такі речі, вони активізують людей, якісь експерти у всьому. Але я зараз пограю за іншу команду і буду тебе челенджити, крешити на тему, на тему того, що постійно закидають насправді мені закидали. Зараз це вже насправді ну, дійсно змінилося, і стало очевидно, що нічого поганого немає в тому, що люди вчаться і передають дрони для фронту. Дрони, Юра, неякісні. Неякісні. От він підведе цей дрон на фронті людину. Як ви їх тестуєте? Як ви перевіряєте, що воно якісне. От Машину погану передають, зупиняється вона під час обстрілу, там мотор клинить, да? все, люди загинули. Так само з дроном, якщо він підведе відповідальний момент. <ган> Неперевірений, все, значить, це просто ваше аматорство, яке не то, що користь не принесло, а от воно зашкодило. Дивись, є аргумент. Це, це дуже вагомий. Це так само, як і в мене. До речі, мій перший дрон, коли я збирав, я хотів передати своєму там знайомі. Він сказав: ми не будемо брати, бо ми не беремо народньої в бо там щось ніс боєприпас, і він mm -hmm. почав знижуватись над нашими позиціями. Все нормально, він пролетів, але взорвався там, я не знаю, в 20 метрах від позиції. Це погано, ми не хочемо. В чому була проблема? Цей дрон народний FPV, зібрав чувачок на кухні і віддав зразу їм, не було ніякого розумієш. Тіба, а, він... вимога, а вимога яка? Обов'язково віддати на військовий навчальний центр на тестування? Так, да, це якщо ти не розбираєшся. Тобто mm -hmm. він не розбирався, він передав і все це сталося. Е, добре, що х, ну, все нормально обійшлося. Е, суть в чому? Якщо. Ти хотів сказати, якщо ти збираєш дрон. Ні, якщо, ні я ви, не, я не збираю якщо ви збираєте дрон, то його треба передати на е, комусь, скажімо так. Я свій перший дрон, я не віддавав кудись. Я знаю людину, а я впевнений, що ви теж знаєте людину, яка збирає дрони. Я приїхав до нього, кажу: ось його, є у мене ось такий дрон. Сімерочку, ось таку приніс йому свій перший дрон. Кажу, є ось такий. Він подивився і такий. ні, братанчик. Це все розбирати нафіг. Він повністю його розібрав, повністю пере... ну, як... він розказав, що куди. Не, не то, що я неправильно зібрав, я все правильно зібрав. Якість пайки моєї була далека від там, типа, ідеальної, скажімо так. Він показав так, отак, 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 отак. він показав технологію. Ну, тобто, я знав цю технологію, але візуально, от руками, пощупать, він мені все це зробив, я його переробив. Повністю поїхав додому, переробив, все зняв. То можна сказати, що я за перший дрон зібрав два дрони. Приїхав до нього, показав, він сказав: Оце вже інша справа. Я поїхав е до людей зразу, до людей, яким показав. Вони сказали, нормально. Вони його облітали, потестили, повністю все. І тільки тоді я передав людям, які ще раз його потестили. Тобто, варіант того, що неякісна пайка попаде прямо на фронт. Це якісь, типа. Ну, і зряда. Ну, може бути таке. Бо є там конвейери, там, наприклад, да, попадаються браковані машини. Але щоб попав дрон, типа прям з кухні такий. На! І він такий, ну все, полетіли, він нормально збирає. Це вже питання, мабуть, до людини, яка його використовувала. Ну, типа, треба якось все ж таки... Ну, це найважливіший момент. Дивись, як ми з цим справляємось. Ми створили. Ми спочатку 26 жовтня 2023 року запустили цей курс, і це було в Зумі. Наші інструктори навчали, потім супроводжували в Діскорді, давали консультації на кожну пайку там, і так далі. Потім ми зрозуміли, що ми так, ну, можна це вічно робити, тому що дуже багато бажаючих. Ми записали якісний курс. Юля Мироненко була з нашого боку координатором цього процесу, поставили його на Проматеус. І великими буквами написали, що тільки після тестування можна передавати ці дрони на фронт. І після цього всі, всі хто хоче робити дрони, обов'язково мають надіслати військовим, котрі тестують в тилу, обльотують з навантаженням, з антенами, ретрансляторами і так далі. І тільки після цього люди отримують фідбек на, на свою обов збір обов'язково. А дрон. Їде значить протестований на фронт, і після цього військові там теж роблять фоточку. Іноді присилають дуже класні відео, що людей мотивує. І нас там один, значить, дідусь, котрий ну вже об'єктивно, дідусь там під 80 років людина літнього віку. Він каже, наскільки його це надихає, він ходить по селу, значить, цією монобанкою, збирає там вже на якісь умовно 15 я, дронів. Я теж вже знаю такі. І покаже відео. знаєш, да. Ти Дивіться, люди добрі. Оце наші з вами дрони зробили таку історію. Да, стоп. Я знаю. Є громада, яка скидується, і людина робить дрони так само для там, якоїсь бригади. Юра, знову в ролі. Беткоп, скажу тобі, Кажуть. держава повинна робити мільйони дронів на від на Чому це ти робиш? Це моє хобі. Що ви лізете в моє хобі? Це я хочу і роблю собі. Держава хай робить. Чого ми мішаємо одне по грішне справедним? Я не розумію. Типа, це моє хобі. Я займаюся цим вільний від роботи час. А звідки ти знаєш, що цей дрон краще ніж той який зроблений на виробництві? Чи, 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 чи він не Той буде... дрон, який зроблений на виробництві, краще, я зразу скажу. Цей дрон, мій дрон, він піде е, моїм друзям, яким я хочу допомогти. Держава не має, ну, це типа це, е, об'єктив, це моє хобі. Я хочу це робити, я роблю. Я не хочу це робити. Ефективніше було б, якби ти гроші просто по еф... Чому? От ефективніше. Ну от е, тому, що великі фонди би купили за ці гроші. Стандартизовані дрони там в Китаї чи в Україні, і так? Я так. доначу? Я доначу і так, і е, в мене є час на те, щоб так. Да, я розумію. Е, справа в тому, що е, я відчуваю свою дотичність. Я відчуваю свою дотичність і свою е, прив'язаність до тих людей, яким я даю дрон. А чому українці взагалі повинні збирати дрони? Де держава? Юра, де Міністерство оборони? Я... Де Мінстратехпром, Техпром, Генеральний штаб? Я... Де всі ці люди? Я... Це не до мене питання. Це об'єктивно не до мене питання. Я хочу збирати. Я... Це... Це моє хобі. Чому я не можу, чому я, не мож... чому я е... своїм хобі не можу поділитись там зірковими гостями? Але для цього треба мати інженерну освіту? От щоб зібрати дрон. Пишуть люди в інтернетах. По-любому. треба мати глибоку інженерну глибоку освіту. Глибоку пізнав, що це має бути ну, якісь магістратура, аспірантура, докторантура, як мінімум. Так ну по-перше, я, в мене освіта е, технології будівельних виробів конструкції матеріалів. Ну тобто, десь з технологіями я стикаюсь, але б з бетонними технологіями. Окей, е, друга моя освіта це Карпенка Каро, диктор та ведучий телебачення. Як пояснити це, що вам треба освіту? Є варіантів. Значить, беремо одразу. Роман Міщеряков, звертаємось до нього. Я не знаю, яка в нього освіта. Людина зібрала дрон. Беремо далі. Любомир Левицький. Ось, будь ласка, Любомир Левицький зібрав дрон. Людина, яка займається кіно, він режисер, ось, пожалуйста, знімай, стріляй, його дрончик. Який він потім передасть цей дрон, скоріш за все, поїде на фронт. А цей дрон, він, ми обговорили з ним, він віддасть в навчальний центр 3 штурмової бригади. От, Будь ласка, е, беремо далі: Клопотєнко, педан. Я не знаю, яка в них освіта. Не знаю, навіть приблизно не знаю, але знаю те, що вони зібрали дрони. Мені здається, в них всіх таємно, як мінімум, Доктор, докторантура Ну, Просто ну, вони це... тобі не зізнаються. Це вже можливо. Вони пройшли курси. Деякі люди, дійсно, які йшли до мене, дивилися відео. Там Макс Вишинський комік, він йшов до мене, дивився відео. Дуже сильно переживав, що прям так все це буде. Але він каже: Ну, це просто, Я кажу: ну так, да". оце я й хочу й донести, що це просто, це просто можна зібрати. І докторантура, аспірантура нічого для цього не потрібно. А ще е секрет можливо в тому, що для тих, хто збирає в півдрони. Їм в пологовому будинку, коли народжується, вішають бірку FPV, і просто це вже стає одразу там. Пропеллер. Так. Супер, супер таким, да, супер секретним знанням. Посвящаю тебе в пропеллери. Все. Карлсон, Пойдемте. як перший дрон. Юр. Скільки людей ти вже висадковував цю вашу технологічну наркоманію? Технологічну наркоманію? Дивись, насправді, дуже малий відсоток зірок. Які точно збирали, дуже малий, там прям дуже малий. Але я бачу те, що мені люди пишуть. Mm -hmm. Люди пишуть, хоча я навіть кажу кожного разу, кожного разу, кажу на Прометеус. Там є курс народний FPV». можете в інтернеті подивитись, неважливо, де ви знайдете, можете до друга звернутися. Старшокласники в Америці в Європі самі складають по Ютуб да, В Ютубі там куча людей, які вже зняли, як зібрати тіпа, ось такий народний FPV», як зібрати дрон, як в ньому розбиратись, яка пайка потрібна. Там все є. Все є. І як, як я це розумію? Е, до мене пишуть люди і кажуть: о, я б теж хотів зібрати. Кажу, а ви народне впіві дивились? Ні. Окей, кидаю силочку, кидаю там е, ось сюди, пройдіть оце все, пройдіть те. А, окей, хорошо. Люди пропадають на деякий час і подивився. Хочу я те саме. Перше, друге, мене просто зустрічає людина і каже: ми там компанією захотіли, саме, захотіли зібрати 5 дронів. Я кажу, Окей. Він каже, ти мог би прийти подивитися? Кажу, взагалі без питань. Прийшов, подивився, вони напаяли, я їм розказав оце сюди, оце-сюди. Зробили один, ну другий, типу, допаял. Все, віддали. Вони там тестують. Ну типу, паяють самі, тестують. Вони з пайкою нормально у них. Тобто немає ніякого там. Просто я прийшов і подивився, як вони збирають. І такі в мене люблю ходити там до людей, як вони й дивиться, як, дивиться, вони, як вони паяють. Да. Типа, одні люди там в зумі каже, потім дзвонить мені, мій дзвонить, пише мені мій знайомий, каже: А це реально просто. Я кажу, тобто, для тебе 10 передач на моєму YouTube-каналі не вистачило, що люди збирають, він каже: Ну, я хочу спробувати. Я кажу, то пробуй. Я кажу: ось о, курс про Метеос, та це я знаю. Я кажу: ну слава Богу, що ти хоч ну, тіпа, дивився не просто так. І е, зараз він в процесі там проходить, дивиться курс, як це саме. є другий знайомий, це далекий знайомий, скажімо так, е, який каже, я, типа. Не хочу виходити з квартири, бо там куча блокпостів. Кажу: ну, то ти можеш у нас збирати дрони без питань. Бери. це саме в нього теж робота віддалена. Кажу, замовляю, комплектуючи, тобі вони прийдуть і бери і паяй. Заразив, бери. А, тобто, е, і таких історій в мене прям стає більше і більше. Ну і я від цього кайфую. Ну, тобто, знаєте, знаходячись вдома, ти можеш приносити користь Абсолютно. забезпечувати армію. Добре, отже, запрошуємо вас, Юрою, дивитись курс народний FPV на Прометеусі від Віктори Дронс. Також є ініціатива Social Drone, Дружня, класна. Теж рекомендуємо. Є чудові ролики Юри, які мені колись показали. Дуже рекомендую. Мені військові показали твої ролики. Сказали: Дивіться, Марія, як класно, як смішно. От і після цього я Юрі написала в інстаграмі. Він відгукнувся. Ми зустрілися, попили каву, і так ми почали щось разом робити. Отже, дуже рекомендую підписатись на соціальні мережі Юри в інстаграмі громової, Ну, ми дамо лінки в Фейсбуці, там в інших мережах. Дуже дотепно, класно, легко, просто з гумором подається. Здавалось би, там тема, яка була табуйована, складна, дуже інженерна, насправді ні. От і е, обов'язково лайкайте те, що він робить, як роблю це я, тому що соцмережі, особливо там Фейсбук, Інстаграм, навіть теж трохи блокують цей контент, тому що, мовляв, тут може бути якась агресія щодо там. Я, я можу сказати, в мене да, розкажи, десяток, чому... десяток роліків заблоковано. Причому розкажу суть роліка. Значить, я є в інтернеті дуже часто собачий мануальний терапевт. Де він, коротше, голову так, типа, звертає, там хруськає, і собаки так дивляться на нього. Короче. І от, ну, Є дуже багато. І дуже багато переробили людей цей мануальний терапевт, хтось машини там хруськає, хтось там люк каналізаційний хруськає, хтось там ще щось. І я зробив те ж саме для дрона. Типа, просто хрусь, чик, стяжечку, хоп, хоп, хоп-хоп. Без слів, без жодного натіку. Я просто погладив отак дрон. Тік-ток видалив це відео. З, з виправданням, зараз точно скажу, як це він написав, типа, пропаганда зброї. Пропаганда зброї. Ну, це ж твоє хобі, Юр. Ти йому пояснив, Тік Току, що це моє хобі. Що, що ти, ти розуміла, 20 разів я викладав на 21-й, він пропустив, і там нормально в перегляді, і все хорошо. Іде, ну і дуже багато, дуже багато. От спочатку, як я тільки починав, дуже багато прям такого. Ну, от Інстаграм він прям такий, о, ні, це щось щось там це саме. Ну, але насправді я там багато обзивав російських окупантів, окупан окупантів можна сказати, правильно? Російських окупантів. Будемо так говорити іншими словами, а виявилося, що їх типу, використовувати не потрібно. Тому можливо, із-за цього трошечки е, да дійсно, це лайки, це прям must have. Бо е, зараз є така ще теорія, а не теорія. Всі оці слова, які всі ці питання, вони озвучуються так або інше в мене в Ютуб каналі. Тіпа, і видно, що це просто кружечок, якийсь там люд, бот. ну видно, прям видно, що В нього немає історії, немає, немає, але якісний бот. Нормальною українською мовою типа там трошки, може, десь суржиком, все це написано: тіпа, що про державу. Про неякість, про якість збірки. Типу. Видно, видно, і люди є, які кажуть, що типу, да, пройшло Клопотянко пропонував типу, його в ресторані збирати просто дрон. Такий ми вечір зробимо такі посиділки, скажімо так. От, і був коментар, що людина каже, багато бортів пройшло і буде неякісна збірка. І я хотів написати йому, але просто щось не, не доходять руки до цього, що я знаю. Я впевнений в цьому. Я, я скажу 100% буде неякісна збірка. Але людина після цієї неякісної збірки, так само, як і я, якщо вона зацікавиться, але вона вже потрогає його, потрогає, відчує якість збірки через 3-5 дронів в неї буде достойна. Тому я вважаю, це абсолютно кайфова ініціатива. Отже, ще раз запрошую підписатись на соцмережі Юри. Юра там успішно бореться з соцмережами, з їхніми алгоритмами. Допоможіть йому в цьому, як я допомагаю. Значить, треба полайкати, треба підписатися. Ми дамо лінки під цим відео для того, щоб цього контенту ставало більше і щоб люди дізнавалися, що такі речі можна робити, і можна навіть сидячи вдома, спасати життя своїм, передавати дрони, популяризувати ці теми. Я, Юра, пам'ятаю, в тебе була чудова ідея. Зараз будуть йти новорічні свята, зараз осінь, але ми переходимо там, поступово в зиму, Корпоративи, Корпоративи, коли люди замість того, щоб там, витратити якісь тисячі доларів на, просто на бухло і на, на те, щоб потім вони не згадають наступний, там, наступний день от, е, і витратять свою печінку і ага. здоровий глузд. На те, щоб якісно провести час, задовільнити своє почуття вини тут в тилу і створити там 5, 10, 15, 20 дронів, чи можна до тебе звертатися компаніям, які будуть дивитися ці відео, і яким чином звертатися, і розкажи більше про ідею. Так, ідея, да, дійсно. До мене звернулася компанія, яка хоче е, на своєму корпоративі зібрати 5 дронів. Вони кажуть: ми от хочемо зібрати 5 дронів. Ми там алкоголь не хочемо, гулять не хочемо. Хочемо зібрати 5 дронів. Кажу, це просто бомбічна ідея. Е, кажу, так і так, є, е, давайте, але. Я ще кажу, давайте, а чого, типа, а чого гулять? Давайте трошечки там ви там щось, якісь. Ну не то, що вони не відмовлялись повністю від гуляння, але там це в один день, це в другий день. Кажу, ні, давайте суміщати. Прям я організую конкурси. Конкурси будуть такі ж самі, ну, там, якісь частина буде розважального характеру, і з дронами так само буде розважального характеру. Під моїм чітким е, руководством ви спаяєте дрони. Які... Не з похмілля. Не з похмілля. Типа ви його спаяєте там за якийсь період часу, типа я впевнений, що нічого не буде. Навіть якщо, е, як це я це називаю, це інтертеймент. Тобто, е, як правило, люди там перше, друге застілля, вони ще вміняємі. Ну та й третє застілля теж міняє. Бо я так сказав: у типу, мене дуже мало було таких е, корпоративів, де прям невміняємі люди. Всі абсолютно нормально, адекватно. Тому я точно розумію, що ми можемо прям на корпоративі це зробити. Е, можливо, якась доля алкоголю буде там присутня. Це ваше ну типа Гор... головне при цьому не робити обльот. Так да. це я ж буду контролювати цю всю історію. Тому я їм запропонував таку ідею. Вони сказали, да, круто, супер, давайте спробуємо. І в принципі, я думаю, що ну, ще поки немає. Точних остаточних дат, коли це буде, як це буде, вони там збирають е, е, на ці п'ять дронів. З свого боку, може, якщо нас якісь компанії дивляться, з свого боку можу сказати: я готовий безкоштовно провести корпоратив, якщо ви мені подаруєте п'ять дронів. Ці п'ять дронів ми зберемо у вас на корпоративі, а ну, може, не на корпоративі, може там. Ну, ні, все-таки ми зберемо їх на корпоративі. Ну, Юра, піднімай ставки. 10, як мінімум 10. Давайте 5. Я хочу почати з п'яти, а потім, коли в мене вже взагалі не буде завал, казати, давайте вже 10 Е, Значить, безкоштовно веду корпоратив, буде смішно. 10 років, 10 років оце я сказав. Років 20, веду корпоративи, весілля і тому подібне. Спочатку повномасштабного не вів, але зараз, взагалі, заради п'яти дронів і самі їх зберете, самі спаяєте. Готовий. Плюс до цього я вам ще відео пришлю, куди влучили ваші дрони. Або не влучили. Таке теж буває. Е, знаєш, не хочу якось скотитися в бульварні жовті питання, але все одно спитаю. знаєш, як от журналісти питають, скажіть. А як ваша сім'я ставиться до цієї вашої залежності? А розкажи, як е відбувається в тебе це вдома. <ріст> а, ну, вдома я вже не збираю. Вже, вже ви <ріст> вже вигнали. Вже ну, нема, нема часу, щоб ще брати комплектуючі. Вже під, під ліфтом. Вже, вже просто публічно. Я їх збираю. Всі дрони, які там, типа ви бачите, ти бачиш, я їх всі збираю публічно. Тому там запрошують а на Ти вже й дожився до того, що вже й дрони збираєш публічно. Публічно, да. В мене немає того, щоб я сам прийшов там, як раніше. Я от, знаєш, був в Ахмадєто, це ця історія. І мені так стало, ну, типа, воно все крутить, і я її задонатив, і дружина задонатила. І в якийсь момент я, типу, такий, та блін, пішов паять, коротше, і сидів, паяв, і прям. Оцей... Тобто, коли вас паяє, починайте. Розпайку, емоційно, починайте роз... емоційну розпайку. І це так кайфово в тому плані, що ти... це дрібна моторика, це таса. Це, ті... Коли я робив, в мене є е... історія про те, що мій син підходить, я він побачив викрутки. Оці. -зв -зв. Каже, дай щось відкрутити. Ну, типу, ходив за мною. Кажу, ну, що я тобі дам відкрутити. Кажу, ну, у мене є ось орама. Пакет йому даю. кажу, на ось раму. Він каже, е, я не знаю, як його збирати. Кажу, це не мої проблеми. Кажу, хочеш, збирай. Не хочеш, не збирай. Я дав йому раму, включив це саме, social Drones. Кажу, ось, дядько тобі, все показує, як збирати вперед. І вийшов. Сурове в тебе виховання? Сурове виховання. І вийшов, просто вийшов. І він сидів, поняв, відкрив сам цю раму, доходив. Дивився, клацав, паузу, там щось збирав, щось це саме. Зібрав раму. Конструктор Лего? Кон... Ну, наш дитячий конструктор Лего. Так само і дочка моя, їй 5 uh, років зараз uh, підходила, казала, папа, дай щось запаяю. А можна я щось запаяю? Я кажу, ну давай, це, все, давай. Ну, і ми разом паяли. Ти, я в цьому не бачу в залі ніякої. Uh, це, так вам скажу, діти від Лего зараз вже просто в них потолок. Ну, зараз е е кількість іграшок просто зашкалює. І вони граються і там типа півдня і до побачення. Деякі там заходять да, на півроку, але все-таки це нове розлічення. Вам і вашій дитині. Це, типа, я вважаю, це дуже кайфова штука. Це можна, ну, блін. Ну, це я я з свого досвіду кажу. Все, попаяли, посиділи. Коли ми починали е, Віктори Дрон з напрямок народної ФПВ, ми переслідували насправді кілька цілей, і одна з них про яку ми говоримо з Юрою, це те, щоб люди на кухнях дома на роботі де завгодно могли підтримувати армію і бачити свій внесок, от відчувати цю психологічну е, дотичність. дотичність. Так, коли це не просто пасивний донат, а коли ти прямо передаєш цей дрон, він відтестований, він приносить. Захист для бійців він знищує техніку російських окупантів, і відповідно ти вже розумієш для чого це все. Друга мета була в тому, щоб наситити ринок праці, і власне так і сталося. Дуже багато виробників подякували нам за те, що це вже люди, які приходять, знаєш, яких не з треба зовсім. вчити з нуля. Да, да. Да, у мене є дуже багато. Вони знайомих. склали там 4-5 дронів і так? пішли на виробництво. Там. Ми наситили, тому що був величезний голод на ринку праці свого часу. Ну, галузь тільки-тільки починалася, там 22 23 рік. І третя історія це запуск виробництв стартапів. Дуже багато написало людей, або які хочуть з нуля це почати, або вже бізнеси, котрі… Там зовсім в іншій сфері писали там я директор it компанії, я директор агрохолдингу. У нас там рада директорів якоїсь там значить, швейної умовно, там фабрики. Та? Ми е, пройшли ваш курс, і ми зрозуміли, що це не складно. У нас є приміщення, у нас є кошти, у нас є люди, і ми готові це теж запускати. Отже, до чого це все, значить, як вас кажуть, в жанрі підводка, є можливість пройти безкоштовно також підготовку. Як перетворювати з одного-п'яти дронів вдома перетворювати це на виробництво? Для цього ми зробили також безкоштовний курс. Він називається Bootcamp. Всі, хто хоче перетворювати це в якийсь там певний бізнес з певними процесами, українці, які вже створили свої бізнеси, вони діляться цим досвідом, та, цим рецептом борща: логістика, юридичні питання, оподаткування, значить, тестування якості, уніфікація, стандартизація і так далі. Дуже запрошую. В будь-яких соцмережах соцмережах і Dignitas фонду і Вікторі Дронс під цим відео ви зможете з цим ознайомитися. в мене до Юри ще невеличку, та са невеличку ремарочку. В тому плані, що якщо ви зберете один дрон, на цьому не закінчиться все. Я вам просто 100% кажу, ви можете піти в будь-які сфери. Потім перше. А, знаєте, я як той чоловік, коли колодки сам думаю, поміняти колодки, поміняв колодки і такий. Так а що це? Я супорт не поміняю? А це супорт, який тримає ці колодки. Потім, коли ти міняєш супорт, такий, все, я розбираю цей автомобіль, все, я, я, тут, я тут можу все зробити. Відкриваєш ще на монтаж. Да, просто СТО моє. Так само і з цими дронами. Я зібрав перший сімку. Потім я такий, така, що, може, восьмірочку зібрати? Я зібрав віс вісімку. Зараз я в один момент. Прокидаюся такий, я хочу зробити дрон з донаведенням. Е, я вже знаю, я, е, типу, е, я точно не знаю, як це, що це, де це, але я точно знаю, що він в мене буде. Точно знаю, що я це зроблю. Потім є десяточка. Я бачив, я бачив, скажімо так, десь е, в цьому, в, в недрях інтернету є 13 який несе шестилітрову баклажку. Я що, не можу зібрати цей дрон? Ну типу для мене проблеми немає. Так само і у вас, якщо ви зробите, наприклад, от такий дрон, все на цьому не закінчиться. Мені стільки разів вже пропонували, давай зробимо бізнес, давай то саме. Тобто, якщо ви зробите і ви будете знати якусь основу, якісь цікаві пропозиції по вашій душі, вони прийдуть. У Когось більш така е, жилка є, знаєш, заробити на цьому. без питань, ви зможете це однозначно. В когось є така жилка, як у мене, там, наприклад, далі, якісь цікаві технології, занурюватись в це. В когось така штука може бути. В когось просто, типу, тусуватися. Повірте, ви з цими дронами знайдете таку величезну тусовку, де ви разом будете спілкуватись про якісь моменти, кожен знайде щось своє, щось для себе, якщо ви просто зберете один дрон. Я в цьому впевнений. Так, ми будемо відпускати тебе до твоїх левів на джипі. Рекомендую, до речі, подивитися випуск, тому що це хлопці-гумористи. Ми з Юрою обговорювали перед випуском, як розвивався ринок гумору в Україні, як це все становилось, відбувалося, і як класно, що тепер українці дивляться у свій український контент. Але перед тим як тебе відпустити, я скажу лише, що рік тому, коли ми починали цей напрямок. Я своїм е, волонтерам сказала, що в нас як е, в наркоманії важлива перша доза. Я зараз дивлюсь на тебе, коли ти такі так, сімерочка, вже вісімка, а там ще десять тринадцятий. І розумію, що це спрацювало. Я рада насправді, тому що це одне з найкорисніших, що зараз можуть українці зробити під час війни. Це от таким простим, там весільним, туристичним, хобійним, примітивним, можна називати як завгодно, але засобом. Спалити цей російську БМП танк і спрацювати на випередження, щоб не було наслідків, ми працюємо з причинами. Значить потрібно знищити цей засіб, яким росіяни прийшли на нашу землю і вбивають наших людей. У будь-якому випадку основи дронобудування, ну, знати мастхев, скажімо так. Так, так, в сучасному так само, як так, ми, ну, ми живемо. Після перемоги чи після війни не буде такої історії, що Росія від нас відокремиться. Ні, вона буде там само, де вона і є. Тому, ну скажімо так, мої діти точно будуть знати, з чого він складається, як його збудувати, і технічні якісь штукенці точно будуть знати. Побажання українцям давай наостанок, скажи щось на своєму. По Побажання українцям. Я не готувався до цього. Так. По-перше, зараз йде така е, теорія, коли е, люди прогортують гарні справи. Що це значить, Типа, о, цей збирає. Ну, він цей молодець, звісно, далі підемо. О, цей прикольний ролик з дронами зняв. Цей молодець, звісно. О, цей сам. О, собака, яка гризе палку. Взагалі отлично, так. Да. Цікаво, і там що таке, знаєш, на російській мові таке, А що це взагалі здесь? І ти такий, типа, я бачив це. Я бачив, як це відбувається, бо людина е, знає, да, це гарно, гарно справу. Тіпа, робить. Тут, все в, порядку, тут, тут да, все в порядку, тут все в порядку, тут все в... а це цікаво. Тіпа. Тому е, я вас дуже прошу, якщо ви бачите. Збір той же самий, просто натисніть сердечко. Просто вам нічого від... не треба ділитись. Ви просто натисніть, коментуйте його. будь-яким, Якщо ви бачите так само цікавий ролик, там з дроном зв'язаний, з піснею цікавою, смішно це. Чи... Просто, лай... просто якось зробіть так, щоб. Це подивились або більше людей, або вашу якусь дотичність. Не, на, не треба, що ви знаєте, да, ця людина робить хорошо, і ви її прогортаєте. Ні, дайте їй фідбек. Бо дуже складно, коли ти щось робиш, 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 а потім ти дивишся все 150 переглядів. І ти такий, блін, до 150 переглядів я міг би просто попросити 150 людей, щоб вони подивились. Тому все ж таки побажання не залишайтесь осторонь. Ще хотів би. Ну, звичайно, я е, із тих, хто точно знає, що е, оце, якщо ви зробите, ваше життя зміниться. Однозначно зміниться. І причому в, в бік того, що ви дізнаєтесь, по-перше, набагато чого більшого, а по-друге, ви знайдете свою тусовку. Так і буде. Е, неважливо стать ваша, до речі. Неважливо стать ваша. У Мене ще поки що не було дівчат, жінок ще ніхто зі мною не збирав. Але коли я ходив просто на ефіри, то там теж збирали, то всі вміють паять. У нас нація така. Нація рука цих людей. І тому я впевнений, що вам це вдасться. Що? Ну в нас якраз і я ж кажу народний впіві саме курс координувала волонтерка, дівчина Юля Мароненко. До речі, теж дам лінк з тим, щоб її підтримати. Бо в неї там зараз є теж збір на певні важливі дуже потреби. От, підтримайте Юлю Мироненко. А ми вам з Юрою заповідаємо зробити три простих кроки: перше: подивитися курс від Вікторії Дронс на Прометеус. Класні відео дуже якісно знято, де там просто розкладено, як ви починаєте збирати дрон. Секунду. Після цього курсу вас не заберуть в армію. Ну, типа нічого страшного там не відбудеться. Ви просто отримаєте інформацію. Бо деякі люди кажуть, що та ні, я не буду давати свої дані. Типа ні, нічого не буде. Ви даєте свої дані тільки для того, щоб зрозуміти, що ви не, не та сторона, от і все. І всі дані, які там є, насправді це просто Почта, пошта, ваша да. пошта і все. І все, нічого не відбудеться, нічого, нічого не станеться. Ви просто пройдете його, просто побачите інформацію, і на цьому все. І більше того, навіть якщо колись ви потрапите в армію, як багато людей вже в армії, нам кажуть, що ці знання їм надзвичайно пригодилися, тому що коли командир бачить, що ти класний ремонтник, ти можеш складати інженер, дрони, інженер і так далі, що ти класно літаєш. То тебе не будуть кидати на якісь позиції, де значно більший ризик для твого життя, а будуть себе застосовувати більш розумно, більш технологічно. Не це... зав... не завжди є різні командири, але в більшості випадків так. це ще одне з побажань. Тобто, маючи, зробивши 3, 5, 10 дронів, по перше, у вас вже буде якийсь підрозділ якому ви вже отак можете віддавати, бо там з 10-го дрону, я думаю, що вже можна зрозуміти, якісно ти зібрав чи неякісно ти зібрав. Ви будете вже прям напряму в руки віддавати, там його будуть обльотувати, але ви вже будете знати, скажімо так, куди ви можете потрапити. Так точно. І ваші... Отже... да. Отже, ми з Юрою проповідуємо вам тут вже годину. Перше це пройти курс від Віктори Дронс або Social Drone. Це теж дружня, класна ініціатива. Проходьте, робимо спільну справу. Це не простір для конкуренції. Тому я рекомендую проходити і те, і те. Друге обов'язково даєте на тестування на обльот цей дрон. В цих курсах є алгоритм, куди передати. Зв'яжіться просто по контактам. Зараз просто я впевнений, якщо ви його зберете, у вас через одну руку є людина, Які яка це? точно знає, як це, як це робити так. однозначно. Можливо, навіть не через одну руку, а через ну, прям ви просто якось дайте про себе знати, що я от роблю, і ви знайдете. Однозначно, так, так, в мене точно. так. в мене дуже багато людей, які дотичні, з цим, можливо, і ви знаєте. Тобто, ви знайдете людей, можете і не слати, але е, спеціаліста в цьому ви знайдете о, точно. Передаєте на тестування. Третє, е, значить, отримуєте класний е, контент від військових, от, е, які застосовують цей дрон. Четверте, обов'язково підписуйтесь на соціальні медіа. Від Юри громового підтримуєте той контент, який Там він все робить, веселіше, щоб весело, цікаво, значить, інші люди бачили алгоритми піднімали, як можна робити дрони. Це справді цікаво, і справді, повірте, від людини, яка там поціновувач гумору Монті Пайтона і шоу Фраї Лурі, і розчарована насправді з гумором, значить, на просторі країн був радянського союзу, Юра робить це якісно. От і е, остання та і остання ви е, церковляєте, як ми тут жартували, в нашу технологічну е, історію, в нашу технологічну релігію, якомога більше українців, тому що технологічна культура українців. Як правильно сказав Юра, Росія не зникне в один день. Це, це наш постійний сусід і це наша постійна війна. От е, значить, має бути високою, тому що ми маємо вміти себе захистити. І завдяки таким людям, як Юра, небайдужим, завдяки вам всім, хто дивиться це, поширюється. Це, ми встоїмо і переможемо. Слава Україні! Героям слава! Все, дякую тобі величезне.